Насправді дуже важливо, хочемо почути від вас безпосередньо підсумки поїздки, візиту до Вашингтону. Ви там перебували не лише ви, а і з народними депутатами фракції «Європейська солідарність» і п'ятий президент-лідер «Європейської солідарності» у рамках саміту Міжнародного демократичного союзу. Там відбулося чимало дуже важливих зустрічей на полях цього саміту. І я собі дозволю привітати, що там віцепрезиденткою цього Міжнародного демократичного союзу було обрано Марію Іонову, а так вашу колегу. Але зустрічі, результати цих зустрічей, про що йшлося, про що говорили, що важливо нам знати українцям і що почути? Прошу. Дякую. Я дозволю підхопити якраз попереднє обговорення ваше з паном Сергієм, сьогоднішній візит до Києва лідера німецької опозиції пана Мерца, якраз його партія християнських демократів належить до Європейської народної партії, як і Європейська солідарність. І от всі ці події, які ми зараз обговорюємо, це такі ланцюжки одної системи, я би сказав. Ми бачимо, що події розгортаються настільки швидко і динамічно, і свідчать про те, що світ усвідомлює нові реалії, які настають після виборів президентських в Сполучених Штатах. І Європа так само усвідомлює, що вона змушена буде реагувати більш швидко на ті виклики, на ті реалії, які сьогодні є. Дійсно, ми були учасниками, наша делегація, важливого саміту Міжнародного демократичного союзу, до якої входить в тому числі не лише 65 консервативних партій світу, а Республіканська партія Сполучених Штатів. Ключовим гостем, можливо, ключовим спікером цього саміту був номінований радник з національної безпеки новообраного президента Трампа, пан Волц. І от якраз в своїй промові він велику увагу присвятив Україні, згадуючи її кілька разів і окреслюючи, скажімо так, контури майбутньої зовнішньої політики адміністрації Трампа. Він наголосив на тому, що від Європи сьогодні потрібно більше уваги до питань безпеки, і Європа має більше платити і внесок в НАТО, і збільшувати свої видатки на безпеку. І я думаю, що це були ті сигнали, які будуть визначати насправді так само бачення, політику от майбутньої адміністрації. Це нам важливо дуже зафіксувати. Також ми бачимо, що сьогодні дійсно і до Києва приїжджають такі впливові європейські політики, які сигналізують, що вони готові бути поряд з Україною в час, який прийде рано чи пізно для мирних переговорів. Я вітаю той факт, щоб Україна, коли прийде час цих переговорів, була за столом не одна. Тому що оці авантюри стамбульські, які трапилися в 22-му році і якими сьогодні Путін, по суті, шантажує і українську владу, і Україну, показують величезну помилку опинятися сам на сам за столом з Путіним і з його камарилією. Там має бути посередник, там мають бути за нашою спиною наші надійні партнери, які зараз допомагають нам для того, аби фіксувати все, що там відбувається, і виробляти спільну позицію. З Путіним треба говорити тільки мовою сили. Україна не в такій сьогодні сильній позиції, щоб ми могли з мовою сили говорити з Російською Федерацією. Тому, очевидно, ми маємо бути поряд зі Сполученими Штатами, ми маємо бути поряд з Францією, дійсно, Британією, Німеччиною, Польщею, тими країнами, які визначають і є лідерами Європейського Союзу. І для мене очевидно, що сьогодні, в принципі, Європейський Союз гратиме дуже важливу роль в допомозі України. От тепер кілька слів ще важливих про підсумки Міжнародного демократичного союзу цього саміту. Важливою складовою його була також от кілька заходів в рамках ЄПІПІ. І керівництво ЄПІПІ заявило дуже чітко, що однією з фундаментальних, засадничих тепер принципів Європейської народної партії є підтримка України. Партії, які не підтримують Україну, не можуть бути частиною ЄПІПІ. Мені здається, це дуже важливо, в тому числі в контексті сьогоднішнього візиту пана Мерца. І ми маємо сподіватися от на і посилювати сьогодні дуже серйозний європейський вектор, тому що Європа, в тому числі, як я це бачу, буде і адвокатом в певних речах діалогу України зі Сполученими Штатами. Знаєте, от під час нашого візиту до Сполучених Штатів ми ще раз відчули провальну абсолютно цю тактику Офісу президента, яка багато років блокувала, по суті,
міжпарламентський діалог, намагаючись приватизувати американський напрямок. І це мало свої проблеми, я би сказала, свої помилкові такі моменти, коли сьогодні нам потрібно максимально посилювати міжпарламентський діалог між Верховною Радою і Конгресом, Сенатом і Палатою представників. І критично для нас важливо тримати двопартійний діалог. Республіканці і демократи однаково демонструвати нашу увагу, спілкуватися з ними, тому що від двопартійної підтримки залежить підтримка України. США – це країна інституцій, сильних, діючих, незалежних інституцій. І якою б не була майбутня адміністрація, Конгрес залишиться впливовим, важливим органом, від підтримки якого буде багато в чому залишити і військова допомога Україні, і інше. Пані Ірино, і от сьогодні знову ж таки з'явилася інформація, будемо про неї говорити, що Володимир Зеленський збирається зателефонувати Джо Байдену і детально обговорити з ним питання запрошення України до НАТО. Зараз це загалом важливе питання, тому що ми знаємо позицію там майбутньої адміністрації Трампа щодо перспективи членства у НАТО, і це питання найближчим часом, як мінімум, загалом не обговорюється. Україні надзвичайно важливі дієві гарантії, поки що альтернативи НАТО не існує. І тут ми можемо так само пригадати і роботу у цьому напрямку впродовж, ну, як мінімум, 3 майже років повномасштабного вторгнення. А чи могли ми мати на сьогоднішній день більше? І що з цього приводу перспективи членства в НАТО, ну, можливо, говорили безпосередньо у Сполучених Штатах і під час зустрічі, якщо це питання підіймалося? На всіх зустрічах ми піднімали принциповість членства України в НАТО. Ви знаєте, єдиною насправді парасолькою безпекою для України є членство в НАТО. Очевидно, що Сполучені Штати поки що не має політичної волі для негайного вирішення цього питання, усвідомлення, але вода камінь точить. Я вважаю, що нинішня влада втратила кілька років, коли вона кинула весь потенціал наших дипломатичних установ, весь потенціал Міністерства закордонних справ і Офісу Президента на те, аби підписувати з нашими партнерами такі міні-будапештські меморандуми з країнами, які з нами не воюють, так звані безпекові угоди, які не мають безпекових гарантій. І все це, ну, знаєте, вилилось такий портфоліо дуже красивих пафосних фотографій, але жодних безпекових гарантій Україна не отримала. Той час, наприклад, коли в 22-му році на піку такої емпатії світу, підтримки, Зеленський і його офіс не вважали за потрібним там їхати на саміт НАТО в Мадрид і на тому моменті переконувати наших партнерів, що це призведе до пришвидшення насправді завершення війни. Ми вітаємо те, що зараз Зеленський і його офіс усвідомлюють важливість і безальтернативність членства України в НАТО, але правда в тому, що тут треба дуже багато працювати. Ми мали зустрічі, Петро Олексійович, і наша команда, як в Держдепі, так і в Пентагоні, як в Конгресі, так і в аналітичних центрах. Наголошу, що Сполучені Штати Америки – країна, де думку партій, їх політики формують і аналітичні центри, з якими теж треба працювати. І наводили безліч аргументів відносно того, чому членство України в НАТО важливе і для самого Альянсу, і для Сполучених Штатів в контексті дійсно формування сильної такої європейської безпекової політики. Але так само правда є і в тому, що американські колеги дуже добре інформовані про внутрішню ситуацію в Україні. І нам потрібно не тільки, знаєте, гаслами розмовляти з американцями, дайте НАТО, Байден, чому ми досі не в НАТО, а говорити про домашню роботу. З якою біда? Тому що у нас дійсно є проблеми з корупцією, у нас є проблеми з менеджментом в Збройних силах України. Про це колеги нам так само відверто на всіх зустрічах говорили, вони це дуже добре знають. У нас є проблеми з сильними інституціями, у нас залежний парламент від Офісу Президента. Ну і, власне, от яке наше бачення, і я думаю, колеги тут нас підтримують, якраз Сергій представляє і Комітет нацбезпеки, пришвидшення нашого членства в Європейському Союзі відбувається в тому числі завдяки зрозумілим крокам, які ми робимо як домашнє завдання. Було створено відповідну рамку виконання критеріїв, які Україна має взяти на себе, виконати, аби отримати кандидатство. Такого плану немає з НАТО. Це правда і в тому, що
що тут немає таких узагальнених критеріїв, але наша влада ніколи і не пропонувала партнерам, не говорила з ними, що давайте ми зробимо такий дорожній лист, які реформи ми маємо зафіксувати як обов'язкові, аби наблизити отримання запрошення. Так само дійсно добре, що сьогодні ми маємо адаптований уже річний щорічний цей план щодо нашого там співробітництва з НАТО, але і Сергій тут підтвердить, ніколи не аналізувалося, що по ньому зроблено. Тобто пафосно ми це маємо такий документ з нашими партнерами, але жодного разу на рівні парламенту ми навіть не дискутували, а що ми за ці роки зробили для виконання цього плану адаптаційного. І от наша буде конкретна пропозиція. Комітетські слухання на рівні трьох комітетів – євроінтеграції, закордонних справ, нацбезпеки і оборони, аби проаналізувати виконання цього адаптованого плану, можливо, парламентські слухання. І, в принципі, маємо працювати, демонструвати готовність тут партнерам, не тільки вимагати з них щось, не тільки цими піонерськими гаслами говорити, а рухатися по реформуванню всіх тих сфер і систем, не тільки безпекового, а інших сфер і систем для отримання такого кандидатства. І я думаю, що, в принципі, тут ще перед нами така дуже велика робота, в тому числі по переконанню наших партнерів. Багато часу втрачено, в тому числі через блокування міжпарламентської дипломатії. Я впевнена, назовні, коли ми разом, коли ми говоримо в один голос, ми сильніше. Але ми тут налаштовані дуже серйозно працювати. І ще одне запитання буде до вас, пані Ірино, з приводу якраз міжпарламентської активності і діяльності. Ми знаємо, як вона відбувається, як вона проходить, неодноразово не пускали. Чи були якісь запитання безпосередньо до вас з приводу саме того, як це відбувається? Чому так? Чому таке ставлення до опозиції? Чи трошки закрили на це очі, чи оминули дипломатично? Перше, я переконана, що насправді непублічні сигнали наших партнерів, дипломатичного корпусу, Європейський парламент уже публічно, офіційно в своєму звіті, в своїй резолюції заявив про необхідність посилення парламентської дипломатії, а не блокування її, змінює цю ситуацію. І тому, звичайно, я думаю, що це вже було б перебором, якби цього року, як минулого і позаминулого, Офіс президента заблокував партії, яка є членом Міжнародного демократичного союзу, їхати на, по суті, цю зустріч таку важливу консервативних партій. Хоча нагадаю, що влітку Офіс президента заблокував нашу участь в конвенті республіканському, де якраз відбувалося висування Трампа. І тоді були певні сигнали від республіканської партії, що це неприпустимо. Вибачте, трошки приговоріла. Вибачте. Зараз так хворіють. Тому я думаю, що це важливо. Пані Ірино, дуже дякую вам, що знайшли час за включення, за подробиці. Ірина Геращенко, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність».